яка стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав, і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі. Так, що то було взагалі? Мене теж особисто в Києві не було. Мене теж особисто в Києві не було, я був в Кривому Розі. Що це було взагалі? Чому президент України Володимир Зеленський так тримається за цих людей? Тому що, давайте скажемо відверто, я при всій повазі, я слабо вірю, що Татаров бігав по Києву з мачете чи з пістолетом і реально приймав участь в якихось бойових зіткненнях з чеченцями. Ну, не вірю я це. Ну так, тим паче не одним же ж Татаровим, давайте будемо відвертими. Там багато у нас зараз в політиці досі лишається персон, які, ну, м'яко кажучи, суперечливі. Пане Богдан, що ви скажете з приводу цього? Давайте по черзі. Кожен з вас поділиться своєю думкою. Ну, справа ж навіть не в чеченцях, були вони чи не були, це такі, а власне прозвучало запитання, яке явно тригернуло президента, і мені здалося, що уже тригернуло тоді, коли сам Роман Кравець почав питати, він уже зразу наїжачився і почав хамити. Прозвучало прізвище Татаров, яке, в принципі, стало другим тригером, так? А Роман Кравець насправді запитав дуже таке запитання, яке, ну, всіх нас цікавить, так? Він запитав, наскільки ефективні ці 5-6 ефективних менеджерів. Оцініть їхню ефективність. Я продовжив навіть це запитання до того, а що вони роблять, тому що є заступники у голови Офісу Президента, і ми до сих пір, якби офіційно, не знаємо, чим вони займаються, можемо тільки читати це на тій самій «Українській правді» чи ще десь в... знов таки із якихось офрейків, так, щось дізнаватися, і, ну, от і власне, і все. Є багато людей, які невідомо за що відповідають. Розкажіть нам, за що вони відповідають, наскільки вони ефективні. Це ж, ну, мені здається, звичайне запитання. І, в принципі, плюс-мінус там Володимир Зеленський почав розповідати, що там Єрмак у нас на мирному напрямку з цією мирною конференцією, це теж, звісно, окрема тема. А щось там ще робить Стефанчук і так далі, і так далі. А Олег Татаров, у нас чеченців вбиває і відчепіться від мене зі своїм Татаровим. Я не розумію, чому не можна було, як би озвучити тоді те, чим він власне займається. Інше питання, якщо він дійсно займається правоохоронною діяльністю, так, верніше, відповідає за правоохоронну гілку і робить там всі ті речі, які пишуть ЗМІ, то це, звісно, дуже сумно. То це говорить про те, що у нас не працюють відповідно правоохоронні органи так, як вони мають працювати, не працює у нас відповідно Кабмін так, як він має працювати. Ну, відповідно, є стосовно цього критика. Президент, мабуть, критику не дуже любить, ну, от ми бачимо такий, трошки вийшов із себе президент. Дуже сумно. І взагалі сумно, що по внутрішніх питаннях на цій прес-конференції ми дуже мало почули, насправді. Почули про Курськ, почули про Покровський, так і мало бути, почули про міжнародну ситуацію, так, плюс-мінус. Але от питання внутрішні, яких накопичилося насправді дуже багато, питання того, як ми далі будемо жити, що в тому числі буде із зимою, що буде з енергетикою,
Хотілося б дуже насправді почути. Можливо, нам це треба було почути не від президента, а від пана Шмигаля. Так, він, мабуть, за це більше має відповідати як прем'єр-міністр, ну, знов таки, офіційно. І прес-конференція Шмигаля, Єрмака, дійсно, і Костіна, здається, так, і ще Стефанчук там був, вона була перед прес-конференцією Зеленського. На Шмигаля виділили два запитання, до побачення, і далі Єрмак півгодини з листочка читав про мирну конференцію і що з нею буде. Мені здається, треба трошечки відвертіше говорити із людьми, трошки більше їм пояснювати. І, ну, якось десь так, якщо дуже, дуже обережно і вічливо, так би мовити. Ну, як бачимо, не дуже вийшло. Це факт. От, ну так, якщо про внутрішнє, єдине, що я теж можу так, типу, відокремити, це про те, що було анонсоване призначення нарешті міністрів, яких там, які в нас низка міністрів досі ВО. Уже, по суті, скільки часу це все триває. Тобто, у нас міністрів немає в країні, яка знаходиться в стані війни. Пані Ларисо, будь ласка. Ми ще бачили те, що начебто були плани якось переформатувати Кабмін, зробити якісь надбудови над Кабміном теж, так? Всі ці якось чутки ходять, і що з цим буде, ми, власне кажучи, не знаємо. Ну, відповіді президента були такі доволі оптичні, назвемо це так. Ми, як завжди, ми дізнаємося все по факту, якщо Верховна Рада знайде голоси. Ну, друзі, я взагалі, по-перше, що це було, я не знаю. Мені це одразу чомусь згадалося карна справа слідчим комітетом Російської Федерації проти Яценюка за те, що він теж вбивав когось в Чечні в 95-му році. Він же засуджений там заочно. Арсеній Яценюк у нас, да, за участь в чеченській війні проти російської армії. Ось, в 95-му році, чи там 93-му, неважливо. Тобто це якась така дивна історія, ну, президент не вірить, ну і окей. Я просто, от, що мені тут не вистачає всі ці історії? По-перше, я не розумію, а хто такі Татаров, от, якщо чесно. От мені непонятно. Тому що, ну, якийсь Татаров, ну, він десь працює, він заступник, він призначений, не призначений. Тобто, коли у нас, я поясню, коли в нас молоде дарування при Януковичі Курченко збагачувався, ми всі спостерігали журналістські розслідування з назвами підприємств, якими він раптом заволодів, з сумами грошей, які він раптом, невідомо вони де матеріалізувалися в нього. От я це бачила. Зараз я бачу подібні невідомі статки, які у молодих дарувань «Слуги народу» з'являються. Десь там бабушка відклала з пенсії, ще щось, оці ці речі. Тобто має до цього відношення Татаров? Я не знаю. Може він вплинути на це? Я не знаю. От ми коли говоримо про те, що є якісь люди в адміністрації президента, які не дають працювати Кабміну. Слухайте, в нас український народ набрався мудрості. Мало того, що обрав президента, так ще й привів монобільшість до влади, а потім ще й місцеву владу всю туди ж в ті руки віддав. І от мені цікаво, якщо б це був не Татаров, а Катаров. Добре, Єрмак на місці Татарова, Татаров на місці Єрмака. У нас Кабмін призначає хто? Верховна Рада? Більшість там чия? Ну чекайте, чия? Слуги народу? Ну так, слуги народу. Вони підпорядковуються. А якби, от, наприклад, слуга народу, наприклад, що, ну їм Татаров сказав, вони продали. Нас хто призначає міністра внутрішніх справ? Хто це? Хто тут? Хто комітетами керує? На що є закон про опозицію в країні? Яку, до речі, благали всі Петра Олексійовича прийняти. І Верховну Раду минулого скликання, що ви маєте прийняти нормальні закони, які дозволять нарешті порядкувати, розподілити владу, створити контроль, бо в цивілізованих країнах опозиція завжди має голову і в таких-то комітетах ключових, а не як Бог на душу положить. Тому в нас добре, Татаров їх призначає, цих ментів чи прокурорів, я не знаю, що йому там міняють. Ну, по-перше, я не бачила доказів, я ж Курченка, я бачила докази,
базою раптом в нього з'явилося, матеріалізувалося молоде дарування бізнесове, то тут я не знаю. Ні жодних плів, він призначив. Не... А якщо не він, а якщо президент особисто по своїй квоті? А якщо не президент, а його секретарша ім'я внесла? А якщо не секретарша, а манікюрша? Що ми можемо з цим зробити? У нас моновлада скрізь. Тому все, що ми тут говоримо, це переливання з пустого в порожнє. У нас є велика проблема. Бо у нас є моновлада, яка вже не відповідає. Ми не знаємо, що нам робити з цим. До речі, пам'ятаєте, президент розпускав Верховну Раду 8-го скликання. Яким чином він це робив? Пам'ятаєте, як він обґрунтовував, що коаліції нема, бо вже голосує, пробій тоді очолював, що вже голосує, значить, Народний фронт, Солідарність і ще якісь партії. Президент, перше його рішення було, як тільки він руку на Конституцію поклав, розпустити, бо нема коаліції. Зараз у нас голосує так Верховна Рада, саме так. Як президенту колись не подобалося. У нас є коаліція, нема? Чого? Тобто, в нас немає розподілення влади, в нас немає громадського контролю. В нас, в принципі, ми бачимо журналістські розслідування, ми усвідомлюємо, що тут є вплив, але вже не можемо довести. Бо на відміну від Януковича, де корупція була абсолютно системною, де було зрозуміло, що отут у нас даїшник вийшов на вулицю, вийшов, і ти отримуєш на дорогу, і йому начальство дає розпорядження, принеси таку-то суму до вечора. Потім ця сума йде вище, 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 і до молодого дарування Курченка прям дійшла. Ну, а там же Янукович книжку написав за великі гонорари. Все було красиво, все було зрозуміло. То зараз у нас щось таке відбувається, що ми не можемо, ми кажемо, Єрмак, а що Єрмак? Де він збагатився, де його підприємство? Слухайте, ви ж розумієте, що ми в суцільній темряві знаходимося всі разом? Це проблема наша зараз. І нам треба розуміти, що нам робити. Бо з одного боку ми не можемо проводити вибори, це неможливо. Ми не можемо переформатувати Верховну Раду і якимось чином створити інший уряд. Або можемо, на яких умовах? Або не уряд, або може законом про опозицію нарешті, щоб тоді яку? Тобто як це все має виглядати, щоб відновити легітимність влади, громадський контроль над владою, щоб зняти всі ці занепокоєння і не розказувати один одному на прес-конференціях, хто там кого, яких чеченців вбивав. Бо це вже погана традиція. Кожен у нас, кожен раз, хто з нашої влади якихось чеченців вбиває по російській версії. Тому мені все не дуже подобається, розумієте? І от я про що це наша проблема. Я не знаю, чи є проблема татара, бо замість татара може бути ще хтось. Проблемою є відсутність контролю, відсутність розподілення влади і відсутність контролю над владою. Оце наша, і оце те, що нам треба вирішити, бо ми не можемо чекати закінчення війни для того, щоб почати відновлювати довіру суспільства до влади, до владних інституцій.